знову новини у файному ранку. Через прогнозоване погіршення погодних умов та зниження середньодобової температури повітря сьогодні, 22 жовтня, Тернопільміськтеплокомуненерго розпочне запуск системи опалення для подачі тепла в будинки та інші установи міста. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Цієї доби ДТП трапилося на дорозі між Чортковим і Копичинцями. Травмувалися 7 людей. Там зіткнулися Audi 80 і Рено Меган. Як повідомила нам речник патрульної поліції Катерина Басалига, за попередніми даними, один з автомобілів виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з іншим транспортним засобом. Відомо, що в одній з автівок їхала сім'я – чоловік та жінка, яким по 28 років, та їхні два сини віком 7 і 9 років. В іншому автомобілі було троє людей – чоловіки віком 22, 25 і 32 роки. Допомогу травмованим надавали 4 бригади швидкої допомоги, повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. Усіх 7 людей, які поранилися, медики госпіталізували в Чортківську районну лікарню. Патрульні, які працювали на місці ДТП, викликали слідчо-оперативну групу. Зараз правоохоронці встановлюють деталі аварії. За добу лікарі швидкої в області 503 рази виїжджали на виклики. У Тернополі – 186 разів, а за ніч – 86. Госпіталізували в обласному центрі за добу 43 людей, вночі – 13. На вулиці Львівській медики надавали допомогу 17-річній дівчині, яку пограбували і побили. Її карета швидкої доставила в обласну дитячу лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. І у Тернополі цієї ночі горіли 2 автомобілі. О 1:26 на вулиці Корольова загорівся моторний відсік автомобіля «Фольксваген». Пошкоджено моторний відсік та салон автомобіля на площі 2 квадратних метри. І о 1:48 на вулиці Миру також горів моторний відсік автівки «Рено Дастер» і салон на площі 2 квадратних метри. Рятувальники вогонь загасили, причини пожежі, матеріальні збитки встановлюють. Про це нам повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла, а саме електропостачання не буде з 10 до 17 години за адресами. Вулиця Назарія Яремчука, Тбіліська, Петриківська, вулиця Братів Гжицьких, вулиця Гетьмана Виговського, будинки від 1 до 24 і вулиця Тісна, будинки від 11 до 14. Повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак.